Циферблат годинника на розі. Хуртовини снігом замили. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли і нікуди не дійшли. Знов ті самі вулиці незрячі, заметів хвиля снігова. Нам з тобою легко, так неначе вітер нам підказує слова. Підкажи найлагідніше слово. Я його слухняно повторю. Розгуляйся буйно і раптово заглуши все те, що говорю. Не було ні зустрічі, ні туги, ні було пориву і жалю. Я спокійна. Я щаслива з другим. Я тебе нітрохи не люблю. А якщо заплачу, руками я торкну твоє ясне чоло, нас не бачать леви біля брами. Левам снігом очі замило.